Нацбанк Білорусі порекомендував великим фінустановам країни продавати іноземну валюту населенню на соціально значущі цілі. Такими вважають навчання студентів або лікування за кордоном та виїзд до інших держав до хворих родичів чи на похорон. Приписи регулятора також передбачають, що банки зможуть здійснювати через обмінники в торговельних центрах і на ринках лише купівлю іноземних грошей, які потім і реалізуватимуть. Нагадаємо, з початку цього року в Білорусі помітний їх дефіцит. Наприкінці травня уряд різко девальвував місцеву валюту, після чого долари. Зміцнився відносно білоруського рубля на понад 50%.